Слава Ісусу Христу! Дорогі односельчани, гості, запрошені! Мені надзвичайно приємно бути на цьому подвір'ї. Мені надзвичайно приємно бачити дітей, бачити людей середнього віку, бачити людей похилого віку. Бачити радість на ваших обличчях, бачити сльози на ваших обличчях, але це сльози радості, особливо тих старших людей, які сьогодні радіють за своїх дітей, за своїх внуків, за своїх правнуків. І за це ми їх повинні цінити і любити. Ми молоді, ми ще не оцінюємо тої старості. Але коли стаємо самі вже сиві, коли стаємо вже доросліші, і коли приїжджаєш додому, правда, а батько чи мати старенька чи бабуся з паличкою з радістю зустрічає своїх внуків, правнуків і дає їм гостинці, і дає їм гроші, от тоді ми не знаємо, що таке життя і що таке буття. Ми завжди будемо в боргу перед своїми батьками за те, що вони нас виховали, породили, виходили, дали освіту, дали роботу. І поки їх, і поки хватає їхньої сили, вони завжди піклуються. Тому що є такі гарні слова, які називаються «батьківський борг». Каже, я маю борг, який не поверну ніколи. Своїм батькам його заборгував. Придбав тоді, коли пішов до школи, додав тоді, коли дорослим став. Мене життя кидало в різні боки. Я мало говорив їм теплих слів, а їхній слід ставав як крок за кроком. Тепер багато чого я зрозумів. Нема в житті ті, хто б не помилявся. І я тоді до них прихильним був. Як мало їм в любові зізнавався, про вічний борг я досі не забув. Дорога громада, дорогі мої рідні, цей прекрасний святковий день, я зичу вам всім міцного здоров'я, кавказського здоволіття, мирного неба, затишку у ваших сім'ях, у ваших родинах. Тому пам'ятаємо, що десь на сході сьогодні йде війна, що десь сьогодні люди в окопах, в болоті, в холоді, може не мають можливості і поїсти. І ми маємо унікальну можливість сьогодні святкувати прекрасне свято День села. Добре спати, гарно їсти, за те, що там люди воюють і піклуються про нас і про нашу батьківщину. Пам'ятаємо про це. І по першому кличу, по першому зову, повірте, ми повинні відгукнутися. Чи харчами, чи грошима, чи іншим методом допомоги. Тому що ми сьогодні не відчуваємо того, що відчувають люди там. Ми сьогодні гарно святкуємо, а десь хтось не має хліба, не має даху над головою, не має школи, не має садика, не має води, ховається в підвалі. Тож, дорогі мої рідні, зичу всім вам добра, любові, злагоди, миру і спокою. Хай всім щасливі. Слава Україні!